Робота над помилками. Ціле вчення про те, як робити не слід, аби до міста почали линути інвестиції, презентували кременчуцьким посадовцям. З острахом до власної оселі. Про життя в руїнах розповідають мешканці міста. Запобігти, врятувати, допомогти. Про мужніх рятівників, які заради порятунку готові піти і у вогонь, і у воду. Напередодні 150-річного ювілею Кременчуцького вагонного заводу його багаторічну історію виклали у книзі. Про це і не тільки докладно розповімо далі. Це щоденник «Наш час». Вітаю. Спершу до новини з мерії. Усе не дуже, але найбільш страшне – то кременчуцькі інвестиційні пропозиції. Це сьогодні експерти проєкту «Проміс» загнобили міських чиновників за неумілу рекламу міста та його інвестиційної багатогранності. Зібралися, аби допомогти у розробці гіду інвестора Кременчука, вийшло ціле вчення про те, як робити не слід і які помилки треба виправити. У підсумку посадовці подякували за конструктивну критику, розповіли про власні старання і найбільш винуватими у відсутності притоку капіталу вийшли дизайнери попередньої візитівки і підприємства, які пручаються чиновницькій підтримці. Про все по черзі далі. Хочете вижити у сучасному світі? Ворушіться, бо за прогнозами Шанхай і Дейлі невдовзі за населенням наздоженуть Україну. А у нас прогнози по містах плачевні. Зараз Львів знаходиться на 711-му місці, а буде вже за 1000. Тобто якщо зробити рейтинг всіх міст по світу, то ми втрачаємо свій рейтинг. І такі навіть цікаві міста для туризму, вони втрачають рейтинг. Київ потрохи буде зростати. На 100 тисяч мешканців він буде зростати до 35-го року. Але теж, якщо зараз він на 150-му місці, то буде на 231-му. Відтак, аби порятувати території, сидіти у кріслі рівненько – недостатньо. По-перше, не гальмувати, а затвердити стратегію розвитку області, де у нас поки з 11 зроблено 3 кроки. Інакше можна забути про гроші фонду регіонального розвитку, а відповідно і держави. Ну і по-друге, час боротися за інвестиції. І поки у місті з тим сумно аж за край. Ваш інвестиційний портал – клас, клас. Ваша продукція – ваша. Останні новини – 2 квітня. Тобто, приходить інвестор чи діловий партнер, який шукає якусь інформацію, а там англійською мовою. Він заходить 2 квітня, а сьогодні що? Півроку ніхто нічого не обновляв. Та що вони там? То, мабуть, там нема чого робити. Розумієте, це проблема. Ви не використовуєте ту рекламу, яку вам допоміг зробити проєкт «Проміс». Не вподобав експерт і міського інвестиційного паспорту. Каже, депресивний. Величезна фотографія, так? Величезна. Людина, яка дивиться не на партнерів, а кудись в сторону, і куди вона дивиться? У кар'єру, у екологічну проблему. І ми демонструємо, що ми живемо і дивимося ось туди, у прірву. Вразила експерта проєкту і титульна сторінка. Констатує – нуль інформативності. Біла пляма, де ця пляма знаходиться? Хоча б показали, що це в Європі там, чи ще ж. Ну і про ваш ГЕП теж не буду казати, він не дозволяє мені ідентифікувати, що це. Ну тут ви хоча б написали Кременчук, але в інтернеті такого гербу немає. У мене інтернет, герб з інтернету, там немає навіть назви Кременчук. Що це за біла стрічка? Мені кажуть, а це Дніпро. Серед іншого, експерт похвалив наявність логотипів підприємств і не зрозумів, де фотопродукції, що вони виробляють. Дорікнув великою кількістю тексту, малою наявністю фото або їх неактуальністю. Зворотня обкладинка, вона краще, значно краще, ніж передня. Розумієте? Тому що тут показано те, що ви маєте, хоча школа номер 10, ну я не знаю, чим вона така цікава для інвесторів, школа номер 10. Я б показував все ж таки промисловий потенціал і людей. Я показував би вас, які вміють працювати. За школи і пляжі заступився вже перший віце-мер. Люди, які приїжджають і повинні повернутися до міста Кременчука, вони повинні бачити, куди вони повертаються.
Ті діти, які сьогодні навчаються в наших школах, яку ви бачили, вони повинні бачити, що і їхні батьки повинні бачити, що в школах робляться ремонти, що школи відбудовуються, що є парки, сквери, є міські пляжі, де можна відпочити. Та картини з логотипами – то ніщо у порівнянні із самими інвестиційними пропозиціями, говорить експерт. Найбільш страшне – це ваші інвестиційні пропозиції. Я не знаю, чи ви не читали їх, чи ви спеціально так зробили, щоб відразу інвестор зрозумів, що у вас немає тепла, реконструкція котельні. Ви пропонуєте якимось невідомим іноземним інвесторам, щоб вони прийшли і за вас вирішували питання житлово-комунального господарства. Розумієте? Це відразу відштовхує, тому що те, що ми прийдемо, будемо там мерзнути, чи у нас водогону немає, так? От, водоочисної станції. То у нас там, мабуть, страшні екологічні проблеми. Улаштування полігону. Тверді побутові відходи скрізь на вулицях лежать. Цього ж немає. А ви так пишете, що це може людина сказати собі, чого ж я поїду, якщо там такі проблеми. А які ж у вас бізнесові пропозиції? Відновлення першої в Україні консерваторії як міжнародного освітнього закладу вищого рівня. Хто із вас вміє грати на фортепіано, скажіть? Що враження, яке виникає після такого інвестиційного паспорту, таке? Невелике місто на березі річки. Так? Друге, у місті великі проблеми з ЖКХ, і у місті слабо розвинуте підприємство, немає інноваційних інвестпроєктів. Фондові біржі замість фермерських ринків, державне приватне партнерство для бізнесу, стартапи, венчурні капітали, виробництво електромобілів, будівельні проекти, можливості для переоснащення виробничих потужностей, індустріальні, наукові або технологічні парки у новому гіді запропонував просувати експерт. За тим, говорить, піде і фінансування. Вже посадовці критику мужньо вислухали, назвали її конструктивною, пообіцяли виправитись. Змінюється час, змінюються підходи і в певні проміжки часу було напрацьовано те, що було напрацьовано. На жаль, вимоги часу змінюються і потрібно оновлювати те, що було зроблено 3-4 роки тому, а можливо і те, що було зроблено рік. І та конструктивна критика, яка звучала від вас, вона дійсно є конструктивною, і ми в своїй роботі будемо приділяти більше уваги саме тим речам, на які ви зробили певні акценти. Ну а далі були купа але і сумні оповіді про неоціненні марні старання. Мовляв, на усіх міжнародних майданчиках місто просувають як можуть, і за притік інвестицій б'ються ледь не щоденно і до останнього. Ми робили презентацію нашого міста в Американській торговій палаті. Ми робили неодноразово презентації в Торговій палаті України. Ми дуже довго просували саме індустріальний парк. Але, на жаль, не знайшлося того інвестора, який би захотів би побудувати в чистому полі. Ну, це у всій Україні, це питання, немає сенсу. Ще раз підтверджую, в чистому полі якесь виробництво. На сьогодні це чисте поле, знайшовся той інвестор, який захотів там побудувати поле сонячних панелей. А ще пан Пилипенко говорить, місто і техніку експериментального підприємств купує, і перемовини веде, аби рекламувати спорожнілі виробничі потужності інвесторам. Тільки щось працювати із владою у бізнесу великої охоти немає. Ми спілкувалися з ними, але вони не йдуть на той контакт, який би ми б хотіли, аби ми там зробили. Вони не хочуть цього. Вони не хочуть, от їхні власники, вони в першу чергу повинні бути зацікавлені. Єдине, хто виявився дійсно винуватим, так то дизайнер, що розробляв розкритикований паспорт. Але вже гід інвестора пообіцяли зробити гарним, інформативним, з урахуванням усіх помилок. Ну а найближчим часом вирішили сконтактувати з вищими навчальними закладами міста, аби поміркувати над створенням наукового парку. Оперативно.
негативну картину змалюємо коротко у продовження. Вчора рятувальники боролися із вогнем у приватному житловому будинку. Пригода трапилась у Вільній Терешківці, і хоча вогонь вдалося загасити досить швидко, під час пожежі двоє чоловіків отримали термічні опіки та були доставлені в опікове відділення Центральної районної лікарні Кременчука. У самому будинку вигоріли домашні речі, бувші у вжитку. Палало вчора і у місті по провулку Ровненському. Очерет та суха рослинність вигоріли на площі в 1,5 гектара, а по вулиці Володимира Великого вогонь випалив гектар сухостою. Вже сьогодні мала місце смерть за кермом чоловікові 1949 року народження. Стало зле на проспекті Свободи, авто стало некерованим. Він намагався припаркуватись, але протаранив кілька автівок. Чоловік помер на місці, слідчо-оперативна група надалі з'ясовує усі обставини події. У продовження випуску про такі собі жахи по-кременчуцьки. Як-то кажуть, у кожного свій головний біль. Так, поки наш мер, як ми розповідали вчора, переймається наявністю урн біля терміналів поповнення рахунків, у пересічних містян проблеми вже дещо серйозніші. Вони змушені жити чи не у руїнах. Сьогодні нашу знімальну групу покликали до себе мешканці будинку номер 39, що по вулиці Першотравневій, аби показати, у якому стані під'їзд їх п'ятиповерхівки та розповідати, чому вони бояться діставатися власних осель. Зайти просто соромно. От зараз після цього підемо туди, як говорять, на екскурсію, ви це все побачите. Причому соромно та лячно вже, як то кажуть, з порогу. Ніби заходиш ти не до під'їзду, а до якогось підземелля, обурюється громада. Уже тут і вода збирається, як дощі підуть, все це діло. І вивалюється, все косяки вивалюється. Ще страшніша картина відкривається далі. Чим вище сходами, тим більше ризику, що тобі на голову щось може впасти. А зараз вище піднімемось, так там взагалі. Взагалі сипеться, на голови сипеться. Там сніміть, от смотрите, там на коробці не є шприци. Теж не реагують на це взагалі. Ну. Вже через постійні підтоплення та відкриті щитові бояться мешканці і пожежі. Стіни підтікають, так? Да, так, це воно все тече. Так, тече? Так, бачите, все тече. На второму етажі, кстати, от ця от секція, яка прямо, вона йде постійно там чверк-чверк зверху, от чверк, постійно щось. Розповідь про усі ці жахіття громада зібрала та відправила відповідальним за стан під'їзду. Управляючій компанії «Житлорембудсервіс». Але там, схоже, абсолютно не перейнялись та не налякались. Звернення колективне, от, бачите, от. Підписалися це мешканці цього під'їзду. От. Бачите, 14.05.19 року зареєстровано все як... У травні. Да, у травні місяці. Так. Значить, ніякої ні відповіді, нема ніде, нічого. Незлякливих, чи то пак, скоріше, байдужою до проблем пересічних кременчужан і наш новий старий нардеп. Кмітлива громада, знаючи, що пан Шаповалов тепер у нас у комітеті з питань житлово-комунальних послуг, поспішила і до його приймальні. Але знову-таки, як то кажуть, дохлий номер. Уже я пишу народному депутату України Шаповалову Юрію Анатолійовичу. 29.08, буквально свіже. Так і так, таке то питання. Допоможіть вирішити його. Тим паче, що він ще ж житлово-комунальний господарство. Господарстві зараз, да? От. Мені відповідає, та ми тільки, у нас навіть немає печатки, ми тільки приймаємо звернення і все. Тож, на нардепа покладати надії, як показує практика, справа невдячна, тому громада вже через екрани телебачення вкотре звертається до відповідальних за цей жах на місцях. Люди прагнуть жити у нормальних умовах та не боятися заходити до власних під'їздів і хочуть, щоб їх врешті почули. Вони говорять, ну там є должники, заборгованість, юристи у вас є, все, є заходи впливу на них. Займайтеся цим питанням. Що ви тільки стуля там протираєте, все, не стали зі мною навіть більше розмовляти. Ми платимо же ж за комунальні услуги. Я просто, да, естественно, я не можу зрозуміти, куди вони просто йдуть. Кажуть, баби, у вас баби немає. У мене немає. Тут людей багато, яких немає. Ну, є тут, звісно, неблагополучні люди, які живуть. Ну, чому ми повинні страдати саме за цього? Це
наш час, ідемо далі. Запобігти, врятувати, допомогти. Скільки життєвих історій приховано за цим девізом працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, важко уявити. І саме час сказати дякую усім рятувальникам, адже сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Як вітали сміливців під час офіційних урочистостей, ми показували у нашому вчорашньому випуску. Сьогодні ж пропонуємо познайомитися з найстарішою пожежною частиною в місті і навіть поглянути на Кременчук з пожежної каланчі. Державна пожежно-рятувальна частина номер 16 у Кременчуці найстаріша. Будівля навіть занесена до переліку пам'яток архітектури. Стіни споруди пам'ятають історію створення у місті пожежної служби. Тут навіть колись, коли ще пожежі гасили за допомогою коней, в цьому гаражі вони завжди були, тут для них корм був, водичка була, а потім вже, звичайно, їх замінили на пожежні автомобілі. Особливістю будівлі є пожежна каланча. Свого часу ця вежа була ледь не найвищою спорудою для огляду у місті. І якщо сьогодні з каланчі відкривається ось такий краєвид, неважко уявити, наскільки далекосяжними були горизонти до появи багатоповерхівок. Тут завжди цілодобово був днювальний. Він дивився, звідки йде дим, і туди ж відразу направляли пожежний підрозділ. Тут починається вже нагірна частина міста Кременчука, і саме звідси весь Кременчук до появи будинків підвищеної поверховості був як на долоні. В 60-х роках 20-го століття у пожежній частині з'явився телефон, і потреба цілодобового моніторингу за територією міста відпала. Та й у гаражі замість коней – сучасні пожежні автівки. В бойовому розрахунку два автомобілі і один автомобіль в резерві. Це автомобіль першої пожежної допомоги. Автомобілі маємо таке оснащення. Пожежні стволи, протекси, пожежні рукава до автомобіля, ГПС-200 для подачі піни, ножниці гідравлічні для розрізання металевих конструкцій, роздвигання. Кожен відсік автомобіля першої пожежної допомоги заповнений сучасним оснащенням не лише для ліквідації вогню, а й для роботи під час інших надзвичайних ситуацій. Апарати на стисненому повітрі, ОМЕГА-С, давлення в апаратах по 300 атмосфер, для защити органів дихання, зору, є такі панорамні маски в нас. Також на озброєнні автомобіля є електростанції 5,5 кВт, щоб працювати на пожежі, на виїзду, по розборку автомобілів і так далі. Бензоріз, бензопила теж на базі щеля. І якщо про автомобілі та оснащення рятувальники говорять без зупину, то на питання, що ж покликало до професії, відповідають коротко і скромно. Допомога людям. Ти повинен це робити. Певне, рятувати і допомагати іншим – це не просто вибір, а справжнє покликання. І говорячи слова вдячності надзвичайникам, все ж хочеться побажати традиційне – сухих рукавів. Тож саме сьогодні, 17 вересня, відмінна нагода подякувати за мужність, сміливість та рішучість усім працівникам рятувальних служб. Але не тільки у вогонь, а й у воду готові рушити сміливці заради порятунку життя. Відтак, наші журналісти, звісно, завітали до рятувально-водолазної станції і далі готові доповісти про те, чим живуть наші рятівники та що спонукає їх, нехтуючи власним здоров'ям, боротися за життя інших людей. Ризикувати власним життям, аби врятувати чуже. То варто відзначити далеко не голослівні слова. Адже щодня, і неважливо, чи то вдень, чи то вночі, рятувальники Кременчуцької водолазно-рятувальної станції щомиті готові кинутись на порятунок. І вже майже 33 роки за керівним штурвалом станції незмінно стоїть Василь Білоус, який, до речі, розпочинав свій шлях моряком. Загалом Василь Білоус провів у морі 220 днів та пройшов понад 30 тисяч миль, а ще зумів здолати Середземне море та навіть Океан Атлантичний. Проте, як говорить, його завжди тягнуло саме до порятунку людей. Служив на Балтійському флоті. Це в 77-му році. Далі я працював рік, потім виїжджав, потім приїжджав знову. І з 87-го року, 30 апреля, от буде
в следующем году 33 года, как я возглавляю спасательную станцию. Я так думаю, сюда приходят люди по призванию, там, вот, может было, да. Я сам строитель, но все время тянул сюда. Я думаю, что я себя нашел в этой жизни. Я считаю, что вот спасатель, ну, это человек, который нужен всегда людям. Я не говорю, що другі професії не такі нужні, але це нові спасатель в першу чергу. Лишень цей рік для кременчуцьких водолазів-рятувальників видався напрочуд насиченим на виклики. За 9 місяців року 2019-го водні рятувальники змогли врятувати аж 17 потерпілих на воді. І їхня професія водолаза-рятувальника дійсно вимагає неабиякої мужності та витримки. Адже щоразу під час викликів, ризикуючи собою, вони роблять насправді сміливі вчинки. Але скромно кажуть, що це всього-навсього лише їхня робота. Хоча, як говорить керівник кременчуцьких водолазів-рятувальників, далеко не кожен буде в змозі витримати їхній шалений ритм. Були случаї, навіть на центральному пляжі, там був случай такий, що чоловік случилось таке горість, йому утонув, доставали все. От коли вже метровий скос дихання достав, уже человек задышал. Это, конечно, была такая большая радость души. Прийти на помощь тим людям, которые пострадали, которые там нуждаются в помощи, это великое дело. И когда выполняешь эту работу, чувствуешь удовлетворение и восхищаешься даже сам собой. Это любить надо дело, потому что, говорят, водолаз – это профессия смелых. Вот так мы считаем все, потому что, ну да, в таких условиях находиться. Это же не только, это не в чистой воде, а открытой. Это как дайверы. Там, да, на море, там, видимо, 60 метров, 50, там все такое. Это и подо льдом, в закрытых объемах, на больших течениях, перемещения, там, где водолазы, вот как мы ввели эти поисковые работы, невозможно водолаза удержать на течении, потому что концы с рук вырывали, все такое. Это тоже, а ему надо идти, а ему надо выполнять функции поисковые и возвращаться наверх. То есть вот это вся сложность в том. Та, звісно, на жаль, не всі їхні рятувальні вилазки закінчуються щасливим фіналом. Так, на сьогодні вода таки змогла забрати життя 9 людей, серед яких і 4 молодих людей, які наприкінці березня вночі перевернулися зі шлюпки в районі Димурівки. Саме цей випадок Василь Білоус вважає найбільш страшним і найважчим за всю свою понад 30-річну роботу. Адже пошуки тривали рівно місяць, і рятувальники щоденно працювали буквально з останніх своїх сил. Мы ровно месяц вели поисковые работы. Такой продолжительности поисковых работ мы еще не наблюдали. Ну, был подобный еще когда-то давно случай, но такого, как этот, и тому, который уделяли столько внимания общественности, все, и это, города, у нас такого еще не было. Конечно, люди устали были, потому что такая немножко нервная работа и тяжелая, потому что температура воды еще была в марте месяце такая вот. И течение очень много дало знать. Не сами были, не были полтавчане, были полтавские областные, были полтавские городские, комсомольские спасатели были. Мы как-то объединили все усилия. Загалом на варті спокою на воді нині працює 4 водолазів-рятівників. І за сумою факторів ризику їх професія вкрай небезпечна. Вага спорядження, з яким занурюються у воду, сягає 40 кілограм. А коли видимість погана, зазвичай доводиться працювати навпомацки. А про те, як переконує один із водних рятувальників Володимир Конаш, ризик то ніщо, якщо в результаті таки вдається врятувати чиєсь людське життя. Года два назад, был октябрь месяц, вода уже холодная была достаточно. Был дедушка-суицидник, с моста прыгнул. Ну, оперативно отреагировали и съездили, то есть успели этого дедушку спасти. То есть уже было, скажем, холодное время года, он был в пальто, в ботинках. Ну, благодаря как бы катеру «Чибис» буквально в течение минуты, мы, наверное, полторы максимум, мы были возле моста, и дедушку успели как бы достать. С холодной воды привезли сюда, жив, ну, можно сказать, и здоров. А этот случай запомнился, ну, запомнился из-за того, потому что закончилось все, скажем, хорошо. Есть как бы хорошие моменты, как бы, когда спасается человеческая жизнь, как бы, что здесь немаловажно. Відзначимо, вже наступного року на Кременчуцьку водолазно-рятувальну станцію очікують перевтілення. Станція має реорганізуватися в комунальне підприємство «Кременчук Аквасервіс». І, як мовить Василь Білоус, з такими змінами у них очікується значне поповнення особового рятувального складу, а також збільшення фінансового забезпечення. А разом з тим прибуде і нових обов'язків.
Спасательная станция, она является составной частью того коммунального предприятия «Кремчук Аквасервис». То есть она как была, она остается, она может выполнять те же функции, но она уже не будет заниматься установкой лавочек, там, эти, пересечением песка, там, установкой грибком, ремонтом и все, потому что до сего времени мы все сделали сами. При создании нового предприятия все будет заниматься каждый своим. Водолазы будут заниматься одним, эти, экология будет другим, и транспортный отдел буде другим, то есть у нас буде все розділено по своїм обов'язкам і функціям. Як розумієте, професія рятувальників чи то на суші, чи то на воді об'єднує справді сильних духом та загартованих нелегкими випробуваннями людей. Результат їхньої роботи – то сотні врятованих людських життів. То щиро вітаємо вас і дякуємо за вашу доволі небезпечну і таку важливу працю. І у продовження випуску. Нехай летять країною потяги напередодні 150-річного ювілею Кременчуцького вагонного заводу. Його багаторічну історію виклали у книзі. Презентація такої відбулася сьогодні. Бачила все наша знімальна група. На вагонному заводі здавна повелося видавати книги до ювілейних дат. От і цьогоріч, напередодні 150-річчя з дня заснування у нашому місті вагонобудівного підприємства, тут випустили книгу «Нехай летять країною потяги» авторства Анни Кудіярової. Як говорить сама упорядниця цього заводського літопису, ця книга не лише розповідь про вагони і потяги. В ній зібрано усю історію заводу за останні 30 років і, звісно ж, оповідки про колектив. Навіть музейники запевняють, життя не одного покоління сімей у Крюкові так чи інакше пов'язане із вагонним заводом. В Крюкові трудно знайти чоловіка, який би не був зв'язаний з вашим заводом. Туди місцем роботи, туди через друзів, знайомих, через батьків, дідусів, бабусів. І в тому, що Крюков существує, в тому, що, я сподіваюся, він буде существувати і далі, огромна заслуга працівників вашого заводу. Я желаю доброго здоров'я, благополуччя, щастя, міра, процвітання всім вам, дорогі наші вагоностроїці. Перед написанням книги склали детальну хронологію усіх подій. Лише перелік важливих дат зайняв 30 сторінок. Та історія у заводу непересічна, адже дві світові війни, революції і усі зміни, які відбуваються в країні, позначилися і на вагонобудівництві. На презентації найперший примірник видання «Нехай летять країною потяги» вручили головному конструктору Олегу Шкаброву, другий – Юрію Артюшенко, заслуженому машинобудівнику України, почесному вагонобудівнику, який створював перший вагон на підприємстві як звичайний слюсар. Він впевнений, його рідний завод унікальний, бо тут працюють сімейними кланами. Якщо брати стаж, общий стаж роботи на нашому підприємстві моєї сім'ї, то ну, будет в два раза больше, чем 150 лет. Вчера, кстати, Нина Ивановна, жена моя, отметила 50-летие с момента, как переступила порог нашего предприятия. У меня 45. Родители здесь работали. Родители жены, и ее дедушка, бабушка. В общем, история творится и клановой творчества. Но все равно я ваше жило вогнал. Потому что я отпраздновал 70-летие пересечения границы завода раньше. Вы жили рядышком совсем. Ну, так получилось. Отримав свій екземпляр і технічний директор Максим Крамаренко. Його Володимир Приходько анонсував як стажера на місце голови правління. Що ж до подальших перспектив вагонного, то пан Приходько зізнався. Про виробництво анонсованих колишнім міністром Омеляном вакуумних потягів, так званих гіперлупів, мова не йде. Загалом же очікують на подальшу співпрацю з «Укрзалізницею». Наприкінці заходу презентували ще одну книгу. Упорядковано кременчуцькими музейниками масивне видання під назвою «Кременчук – улюблене місто» видали на кошти місцевих підприємців. Унікальність цієї книги – у зібраних на її сторінках раритетних архівних фото, документах, поштових листівках, ілюстраціях від дня заснування Кременчука і до 1965 року. Тож, по суті, це видання є винятковим хронописом історії нашого міста. Обидва презентовані сьогодні видання обіцяють передати до бібліотек і музеїв міста. Тож в усіх охочих буде можливість ознайомитись з невідомими сторінками з кременчуцької минувщини.
Прибуваючи на вагонному заводі, кременчуцькі журналісти не могли не поцікавитися у градоначальника, коли ж врешті на Раківці з'явиться гаряча вода. Дату, яку обіцяли раніше, а це середина вересня, знов перенесли. Тепер вже на початок жовтня. Подачу гарячої води затримують через технічні роботи на мережах та непогашений борг за газ. Крім того ж, є проблема із досі неотриманими номінаціями, тобто лімітами на газ. Есть два аспекта. Первый технологический – это работа на сетях. Вы видите, сейчас проводятся гидравлические испытания и ремонтные работы. После их завершения мы сможем технически подать горячую воду, то есть подать теплоноситель в сеть. На сегодня у нас, ну, наверное, рекордно низкая задолженность перед вагонным заводом, которая составляет, да, чуть больше 9 миллионов гривен. У нас… Ну да, Владимир Иванович, это скажите, Владимир Иванович, слышите, это мелочь. Да, да, это он так считает. Если бы эти деньги, если бы не имел чего дать, он вообще все бросил бы, занимался бы тратой этих мелочей. Да, но мы надеемся, что у нас есть финансовый план, который будет реализован в ближайшие несколько дней. Мы снизим задолженность в два раза, и тогда технически сможем получить возможность уже оплачивать газ и генерировать тепло, потому что есть вторая сторона медали. Можно включить горячую воду без номинаций, без разрешения и получить ситуацию, в которой сейчас оказалась теплоэнерго. В 2017 году для того, чтобы не допустить смелы в Кременчуге или каких-то других последствий, в течение двух месяцев мы брали газ без номинации так званой. То есть номинация предусматривает определенный процент оплаты за потребленный газ. Город в течение двух месяцев брал газ для того, чтобы дать тепло людям. Сейчас акционерное общество АТ «Укртрансгаз» выставило иск к теплоэнерго порядка 42 миллионов гривен за несанкционированный отбор газа. Сьогодні наш пан мер був щедрим на обіцянки, тож запевнив, незабаром відкриють багатостраждальний краєзнавчий музей. Втім, не поспішайте радіти, десятирічний ремонт у музеї і досі триває, але до 28 жовтня мають довести до ладу перший поверх і відкрити там експозицію. Дуже складно це все відбувається, тому що, опять же, есть вопросы своевременности оплат, есть вопросы своевременности выполнения определенных работ, но тем не менее мы хотим сдать первый этаж, дать возможность на нем развертывать экспозиции не только музейные, но и сменные экспозиции. Виставка, що має крила. Саме так можна охрестити виставку світлин «Янголи у камуфляжі», яка від п'ятниці розташувалася у одному із залів художньої галереї, що по вулиці Коцюбинського. Янголи вже літали по школах і були навіть на експозиції у обласному центрі. Відтак сьогодні вже оновлено і доповнено добірку емоційних історично-патріотичних світлин мають змогу побачити і дорослі кременчужани, і ті, кому події на Майдані і початок війни на Сході припали на дитину. Як юнь підхоплює справу батьків і як від світлин може віяти димом? Про це далі. Тут всі світлини дуже беруть, чіпляють за серце. І я вважаю, що тут на кожному фото зображена історія України, яка залишиться в наших серцях. Андрій Ляхов, водій санітар 8-ї окремої автомобільної санроти, запевняє, тоді їх вчили посміхатися у будь-яких ситуаціях, а щодо боятися, та то було просто ніколи. Свої світлини з Іловайська, Донецького аеропорту, шахти Бутівка Антон Залюбки подарував організаторам виставки «Янголи в камуфляжі» як продовження фотооповідей про події на Майдані. А саме з Майдану, нагадаємо, усе, власне, і починалося. Люди стоять з їжею, небайдужі ті, навіть які не приймали участь в силових діях. Жінки, чоловіки, сімейні пари завжди приносили якусь їжу, щось останнє навіть приносили. Але допомагали хто чим міг. Хтось міг допомогти фізично, хтось допомагав морально, хтось допомагав фінансово. Тобто всі об'єдналися та робили одну справу. Тимофій із захватом розповідає про Майдан своїм одноліткам. І діти явно дорослішають саме на таких оповідях. Події Майдану добре пам'ятає отець Роман. Він був там особисто і ту атмосферу, каже, не забути вже ніколи. Виставку називає «Спробую вхопити історію за хвіст» і «Якнайкраще осмислити». Питання, яке собі завжди ставлю, це чи це просто історія, чи вона має якесь продовження, і чи не просто там кожен з нас є частиною цієї історії, але ми далі продовжуємо творити цю історію.
І відповідно питання, що нам дав Майдан, чи ми задоволені з результатів, чи власне ця революція закінчилася з кінцем революції, чи з початком війни, бо як знаємо, війна далі триває. Але це такий період, коли постійно ми мусимо змінюватися, бо ми змінюємося, хтось виростає, хтось стає старшим, хтось старіший, хтось відходить. І ці такі моменти, це дуже гарна можливість ці моменти зупинити, щоб побачити, проаналізувати, бачити очі. Я можу навіть сказати, що можна через ці фотографії відчути цю таку атмосферу, може навіть цей дим, цю кіптєву цього Майдану. Урочисто відкриваючи експозицію, господиня галереї, художниця Оксана Бойко, надає слово почесним гостям з Полтави. Депутат облради Руслан Рогов під оплески присутніх шанобливо вручає від імені Полтавської ОДА відзнаку за вірність народу України головному організатору і натхненнику виставки Юрію Крамаренко. Великий уклін нашим ямовам, нашим медикам, які на своїх плечах, своїх серцях звернуться до цього війни. Свою неабияку лепту привнесла в оновлення експозиції і полтавчанка Вікторія Пилипенко, очільниця департаменту інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю. Зверніть увагу, що на кожній світлині очі, які світяться любов'ю до життя. Мені б дуже хотілося, щоб ці очі нагадували вам про те, найголовніше в нашому житті – це мир. Такий омріяний мир, схоже, доведеться ще виборювати не один тиждень і не один місяць. А тому певна, що виставка буде поповнюватися гідними людської шани фото- і відеодоробками. Ми рухаємося далі, та виставка оновлена. І дійсно ми хочемо донести цю інформацію про цих героїв сьогодення до кожної дитини, кожного підлітка, кожного дорослого в нашій країні. Щоб дійсно ми знали, що ми дійсно маємо ким пишатися і пишатися завжди тим, що ми є українцями. Тож зарядити себе патріотизмом і подумки вклонитися героям ви зможете, завітавши на виставку «Янголи у камуфляжі» до художньої галереї, що по вулиці Коцюбинського, до 6 жовтня. Сакральним оберегом українських воїнів та і всього нашого народу завжди був і залишається вишиваний рушник. Вишивка – це генетичний код України, скарбниця наших вірувань, звичаїв та духовних цінностей. Тож можна сказати символічно, що поряд із виставкою світлин «Янголи у камуфляжі» одночасно запрацювала і експозиція старовинних та сучасних вишиваних рушників. Справжні витвори мистецтва на домотканому полотні прикрасили обидві виставкові зали міської художньої галереї. Деякими з представлених рушників вже понад 1,5 років. Вся експозиція – то надбання і роботи учасників та переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». Власне, саме цей конкурс, зізнається директорка художньої галереї Оксана Бойко, і надихнув подарувати городянам та гостям міста цілу виставку вишиваних рушників. Я була членом журі нашого відомого конкурсу «Вишиваний Кременчук» і бачила, як наші панянки, ті, хто розуміються в журі, аж плакали від захвату, коли принесли до участі такі скарби. Ці цілі приватні колекції рушників, яким понад 100 років. Це Полтавський регіон, полтавська вишивка, унікальні способи вишивання. Тут і геометричний узор, і квітковий, і весільні рушники, і вінчальні, і утиральні, які ти хочеш. То просто не можна було віддати їх назад, щоб вони знов сховалися в скрині і ще 100 років лежали. Найдивовижніший рушник, хоча це складно взагалі сказати, ось я обережно його візьму, і він повністю прозорий. Це одна з найскладніших технік вишивання, коли висотуються ниточки, а потім ті, що ниточки залишилися, ще обшиваються, і всередині нашивається нова квітка. І це все домотканне полотно. Це таке різьблення, ну, справжнє ювелірне. Ця частинка присвячена старовинним рушникам, а в малому залі – сучасному. Вишила такі техніці, що прошито все поле таким, ну якби через хрестик.
І в результаті оце все полотно, ця вся дорога зашита червоним цією любов'ю материнською. І рушник, що мама вишила в дорогу. Тримай синочку бережно в руках, в нім колір щастя, ніжності, добра. В сплетінні ниток мами теплота. Ну от її теплота, її турбота, її любов до сина, бачите, в оцих хрестиках. Прочитати мову орнаментального письма та відчути енергетику кольорів, розгадати закодовану у давній культурі наших пращурів космічну таємницю, бо ж слово «вишивка» перекладається з грецької як «космос», все це городяни мають змогу зробити до 6 жовтня. Саме стільки працюватиме у художній галереї експозиція рушників. Ну що ж, такою була крапка сьогоднішнього випуску. Я зичу вам легкої та успішної праці. Будьте щасливими та натхненними у нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Україна залишається під впливом холодного атмосферного фронту. Синоптики попереджають про опади і сильні пориви вітру. 18 вересня на заході країни у Львові спостерігатимемо суцільну хмарність. Йтиме дощ. Термометри зафіксують від нічних 6 до денних 14 градусів тепла. І про синоптичні реалії на півночі країни. У Києві, попри незначні ранкові прояснення, очікуємо на похмурий день. Від ранку дощитиме. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс 8 до плюс 15 градусів. Торгова марка «Гармонія» – твій гармонійний настрій. Кефір нежирний або 2,5 чи 3,5% жирності від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі на зміну ясному ранку прийде хмарний день. Йтиме дрібний дощ, можливі сильні пориви вітру. Термометри зафіксують від плюс 13 до плюс 20 градусів. І про синоптичну картину на сході країни. У Харкові від ранку і до вечора переважатиме хмарна і дощова погода. На термометрах побачимо від нічних плюс 8 до денних плюс 17 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, спостерігатимемо мінливу хмарність. Вдень дощитиме. Опади припиняться лише ближче до вечора. Стовпчики термометрів зафіксують від 9 до 17 градусів тепла. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. Далі про погоду на 18 вересня у Кременчуці. Очікуємо на прохолодний і вітряний день. Вранці за вікном хмарно з проясненнями. На термометрах плюс 12, плюс 13 градусів. Вдень погода залишатиметься похмурою, йтиме дощ. Синоптики попереджають про рвучкий вітер. Стовпчики термометрів зафіксують від 15 до 17 градусів тепла. У темний час доби опади припиняться. Температура повітря опуститься до позначки плюс 14 градусів.